Противники формули Штайнмайера у Запоріжжі в черговий раз вийшли на акцію протесту. 14 жовтня на марші проти капітуляції у Києві президентові були озвучені вимоги – не допустити ухвалення особливого статусу Донецької та Луганської областей, амністії терористів та проведення виборів на окупованих територіях. Кажуть, гарантії, що цього не станеться, досі не отримали. Було озвучено 10-денний термін для виконання певних вимог. І сьогодні цей час вийшов, але, на жаль, президент не зафіксував документально, юридично жодних цих вимог. Чітка вимога, щоб президент зустрівся з представниками штабів супротиву в регіонах, і ми змогли дійти згоди, він мав можливість нам прогарантувати, що не буде відбуватись здачі території і капітуляції держави як України як держави. Протестувальники підпалювали димові шашки та запускали сигнальні ракети. Ніяких поступок російській владі, ні в чому. Як показує історія, ніякі договори з росіянами не працюють. А в масі тому, що не довіряю нашій чинній владі. Віддавати свою власну землю на те, щоб познущалися знову над нею, ми не хочемо. Тому виходимо сюди і будемо чинити спротив цій безглуздій формулі. Активісти підготували листа для губернатора Запорізької області Віталія Туренка. У ньому виклали усі вимоги, що мають до чинної влади з приводу урегулювання конфлікту на Донбасі. Звернення передали керівнику апарату облдержадміністрації Зінаїді Бойко. Я думаю, що реакція буде швидка на наше звернення, і ми побачимо, який буде результат. Тому дякую вам, що ви відкликнулись. Ваша думка буде донесена і до голови обласної державної адміністрації і передана до президента України в місто Київ. І я маю чітку впевненість, що сьогодні, обговорюючи всі питання з людьми на місцях, в державі будуть прийняті ті закони і будуть вирішені питання таким чином, що найкраще для розвитку нашої держави. Луїза Шубіна, Іван Дем'яненко, ТВ5.